Російські військові завдали ракетних ударів по Одеській області, намагаючись потрапити в непрацюючий міст через Дністровський лиман. За словами оперативного командування «Південь», вночі та вранці 30 травня дві ракети типу «Х» випустили з російського бомбардувальника у бік Одеської області з акваторії Чорного моря. Одну з них силами ППО вдалося збити. Відчайдушно продовжуючи руйнувати непрацюючий міст через Дністровський лиман, рашисти влучили до тих самих розбитих раніше рейок. Ударною хвилею пошкоджено кілька приватних будинків неподалік. Постраждалих серед населення немає. Зазначу, що вперше міст через лиман поблизу затоку обстріляли 26 квітня. Наступного дня російські військові завдали повторного ракетного удару, внаслідок чого його було зруйновано.